Єдина база трансплантації запрацювала в Україні. Вона зберігає всю інформацію про пацієнтів і донорів, людей, які готові віддати свій біоматеріал після смерті. Без такої системи, кажуть медики, розвиток трансплантації в країні раніше був неможливий. Про перспективи, які відкриваються тепер, Ірина Розова. Сотні врятованих життів. Трансплантація в Україні в 2020-му з міфічної галузі медицини нарешті стала реальністю. Запрацював ухвалений закон, і по всій країні почали робити операції у Києві, Львові, Ковелі. Зараз з'явилася вже база, яка дасть можливість всім трансплант-координаторам, грубо говоря, об'єднатися, і лист очікування буде загальноукраїнський. Єдина державна інформаційна система трансплантації, так званий ЄДІСТ. Без нього трансплантологія повноцінно розвиватися не могла б, бо ця база дозволить швидко підібрати пару пацієнт-донор навіть у різних містах. Першими доступ до ЄДІСТу отримали трансплант-координатори. Ця медична професія з'явилася нещодавно. Володимир працює трансплант-координатором більше року. Усі необхідні ключі та паролі вже має. У нас щодня приходять досить багато реципієнтів, які стають у наш лист очікування. От. І ми, звичайно, їх реєструємо, там певні аналізи у них беремо. І таким чином ось така інформація у нас з'являється. Доступ до бази матимуть і сімейні лікарі. А ще саме ЄДІСТ відкрив для українців можливість стати потенційним донором. Відповідна позначка про згоду на посмертне донорство вноситься в паспорт або водійські права. Заяву таку може зробити кожен громадянин України за своїм бажанням, якщо у нього, звісно, є таке бажання. Є спеціальна форма, бланк такої заяви, яку можна знайти або в мережі інтернет, або звернутися або до сімейного лікаря, або до трансплант-координатора свого регіону. Загалом торік зробили понад сотню пересадок органів в Україні – нирки, печінки та серця. Вперше пересадили підшлункову. В рази збільшилась кількість посмертних трансплантацій, які, до речі, хоча й наче були дозволені в Україні, однак медикам могла загрожувати кримінальна відповідальність. Але 2020-й усе змінив. Були якісь закони, були якісь рухи, ну це просто… Так было на бумаге, оно не работало так эффективно, как в этом году. То есть сейчас внесены изменения в закон, которые позволяют выполнять эту работу более четко. А врач, он должен выполнять свою работу и был защищен перед законом, он должен понимать, что он должен делать так, так, так и так. И тогда он не будет бояться, что он будет давать объяснение там. Збільшили й кількість закладів трансплантації. До великих доєдналися лікарні у регіонах. Виповнялись з участям наших спеціалістів і Ковель, і Львов, і Черкаси, і Ровно. Многі міста, всі спеціалісти, які хочуть цьому вчитися, вони приїжджають до нас, в інші клініки, ми завжди раді. Колегам. Операції з пересадки органів в Україні оплачує держава. Для пацієнтів вони безкоштовні, але їхня кількість залежить від бюджету. На трансплантацію цього року виділили більше півмільярда гривень. Якщо порівняти з бюджетом 2020 року, то це було 112 мільйонів гривень. Із цих коштів ми плануємо 266 мільйонів гривень витратити на трансплантацію кісткового мозку, тобто 216 мільйонів на органну трансплантацію і 19 мільйонів гривень на розвиток системи трансплант-координації. І загалом кількість трансплантацій хочуть збільшити удвічі. А ще у МОЗі планують усі пересадки нирок, яких потребують наші громадяни, провести в Україні. Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».